Скотарі венесуельського штату Барінас щоранку доять своїх корів і продають молоко, щоб звести кінці з кінцями. Раніше вони заробляли, продаючи м'ясо, але тепер змушено перейшли на молочну продукцію. Кажуть, що уряд їх ніяк не підтримує, хоч вони забезпечують країну продовольством. Усі наші підприємства розорюються і зазнають збитків. Ми тепер нічого не можемо гарантувати. Цей бик втомиться і його треба буде замінити. Корови теж, треба буде дістати нових. Але як ми зможемо їх розводити, якщо доведеться їх з'їсти? Фермери переходять на молоко, бо виробництво яловичини потребує набагато більше часу. Дохід теж приходить не одразу. Також у країні, де посилюється економічна криза, люди просто стали їсти менше м'яса. У 90-х один венесуелець у середньому споживав 26 кілограмів яловичини на рік. Нині – коло 8. Тепер багато ранчо продають молоко за долари. За літр беруть 30-60 центів. Країна поринула в економічну, соціальну і політичну кризу, і вона нас зруйнувала. Але як хороші венесуельці, ми кажемо, ми не здаємося, треба й далі працювати. Деякі ферми намагаються розширити міжнародний експорт. Але це вдається не всім. Хтось просто кидає своє господарство, а хтось переходить на вирощування кукурудзи чи розведення овець та свиней. Ще 4 роки тому на скотарських фермах Венесуели було понад 2,5 мільйони голів. Наразі ця кількість зменшилася до 1 700 000.